Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. І сьогодні ми говоримо про наступальні дії Сил безпеки та оборони України на півдні України. І з нами на зв'язку вже є речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гоменюк. Пані Наталю, вітаю, радий вас бачити і чути. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Почнемо, напевно, з того, що вчора президент України Володимир Зеленський під час у своєму зверненні повідомив про два звільнені населені пункти на півдні України. І також вчора були такі фотоповідомлення, натяки про високопілля. Чи можете ви зараз підтвердити цю інформацію? Звісно, ні, оскільки військові наразі є головними, все ж таки, ньюсмейкерами, і саме військове командування визначає, які пункти населення можна проголошувати вивільненими, які не варто. Оскільки найживіший приклад, вчора роздута така увага до високопілля, сьогодні вночі ворог активізував повітряну розвідку і нашими силами протиповітряної оборони. Було знищено два безпілотних літальних апарати, а це свідчить про те, що ворог готувався проводити масовані артилерійські і авіаційні удари по вивільненим пунктам, де знаходяться мирні мешканці. Я нагадаю, що ми бережемо життя наших громадян, і, зокрема, і життя наших бійців, які знаходяться на цій території, зачищують її від ворога і убезпечують, і гарантують таку відстань, щоб ворог не міг дістатися до таких територій. Саме тому військове командування ще раз наголошує на тому, щоб не проголошувати, не називати населені пункти, які звільнено, до прийняття військового виваженого рішення. Ну, власне, я навіть бачив такий жарт в соцмережах, мовляв, шановні Збройні Сили, не заважайте громадськості святкувати визволення Херсона. А на загал, як ви оцінюєте цей інформаційний супровід тих подій, які зараз відбуваються на півдні України? Чи вдалося дотриматись належного рівня мовчання навколо тих подій? А в більшості випадків все ж таки ми маємо позитивний результат того, як дослухаються до наших рекомендацій, і ми за це вдячні, але все ж таки от в такі часи, які не можуть втримати позитивні емоції в собі, слід ще раз собі зауважити, чи не нашкоджує цим подальшому розвитку військової операції. Тому що, нагадаю, визволення одного населеного пункту – це свято для кількох сотень людей, а визволення подальших територій – це тисячі і тисячі людей. Ви сьогодні зранку повідомили про бунт службовців 127-го полку, так званого 1-го армійського корпусу ворогів. Чи правильно я розумію, це ж не весь полк збунтувався, це якась частина? Так, дійсно, є певний рівень свідомості людей, і вони, бачачи ту ситуацію, в якій опинилися, розуміючи логістику, яка підірвана настільки, що подальшого використання її вже не передбачається, вони обирають для себе певний шлях, і розуміючи, що їх командування безсовісно обманює і залишає навіть без питної води, вони зважились на цей крок, але і до них були вжиті заходи щодо локалізації, оскільки спецпідрозділи, спецслужби відпрацювали, і де зараз ці бунтівники, ніхто не знає. А в чому, власне, проявлявся цей бунт? Тобто вони відмовлялися брати участь у військових діях, чи як? Так, вони відмовлялися йти в атаку, вони відмовлялися взагалі навіть тримати оборону, погрожували складанням зброї своєму командуванню. І, відповідно, створили ситуацію, коли на певній ділянці був можливий абсолютно прорив за тактикою дій на війні. Чи я правильно розумію, що оця подія, цей бунт, стало наслідком дій Сил безпеки і оборони України, які були скеровані, власне, на те, щоб порушити логістику постачання всього? Так, але додатково до того, що ми порушили їх логістику, вони самі достатньо непорядно поводяться зі своїм особовим складом. І про це свідчать ті полонені, якими ми поповнили свій обмінний фонд, що офіцер, зокрема офіцерський командний склад –
віддає перевагу тому, щоб евакуювати свої родини, своїх найближчих, оточення своє, своє намародерене майно, і вшитися звідти, залишивши бійців у якості гарматного м'яса. Ну, це приємна новина. А, до речі, щодо полонених, яка зараз динаміка? Я не прошу назвати число, але чи їх більше, чи стає це поширеною практикою у ворога здаватися в полон? Так, це досить поширена практика. Ви, напевно, могли бачити в соціальних мережах відео про те, як вони, використовуючи підручні способи, створили білі прапори і сповістили про те, що підрозділ, покинутий без вогневої підтримки, без технічного забезпечення, готовий був здатися в полон, але там, здається, свої ж підкоригували їх наміри і не надали такої можливості. Яка ситуація із переправами через Дніпро і через Інгулець? Маю на увазі постійні переправи, мости. Чи стоїть завдання їх знищити повністю, і чи вони зараз мають, бодай, якусь пропускну здатність? Сили оборони не руйнівники. Ми руйнуємо плани ворога. Ми не нищимо нашу інфраструктуру, тому що хоч вона в окупованій території, вона наша, і нам ще її відновлювати і використовувати в майбутньому. Тому ми створили непроїзними ці маршрути для того, щоб вони не були використані проти нас. Але наразі навіть ті ж самі пабліки пропагандистські, рашистські, повідомляли про те, що використання їх можливе, але з великим ризиком для життя. Тобто вони продовжували використовувати те, що неможливо використовувати, внаслідок чого відбулись певні руйнування, які можна було побачити навіть на знімках з космоса. Ворог також намагається навести тимчасові переправи, паромні чи понтонні. Яка їхня ефективність і чи вдається їх знищувати? Вони так само перебувають під нашим вогневим контролем, і всі ці місця, там, де ми це, вони намагаються налаштувати, не можуть бути використані, оскільки вони уражені нашим вогнем так само сильно, як і стаціонар. Я бачу інформацію про те, що ворог також намагається налагодити логістику з допомогою вертольотів через авіацію, перевозити якісь вантажі через Дніпро. Наскільки цей крок ефективний, на вашу думку? Цей крок не дуже ефективний, оскільки він не може бути постійно використовуватись, оскільки це не ті обсяги. Перше, по-друге, це неможливість підтягувати важкого озброєння. Хіба що якоїсь кількості боєприпасів. І як ви оцінюєте дії нашої авіації, зокрема безпілотників? З'явилося досить багато відео в мережі з результативною роботою тих самих байрактарів. Наскільки вони зараз допомагають нам? Вони на службі Збройних сил України. Зрозуміло. Без коментарів. Тоді останнє запитання, чи ворог застосовує сили свого флоту під час бойових дій на півдні України, і чи це йому допомагає? Корабельне угруповання флотське військо вороже майже не здатне бути застосованим вздовж узбережжя України, оскільки вони побоюються ураження, не маючи протиповітряного захисту надійного. Вони тримають на поготові постійно свої калібри, зокрема це від 16 до 24, в залежності від кількості ракетоносіїв, які можуть отримувати в морі. Це, звісно, зброя потужна, високоточна і дуже далекобійна, тому треба всім розуміти це і дотримуватися порядку дій при сигналах повітряної тривоги, тому що це загроза не тільки для півдня України, а для всієї території. Але врешті вони не можуть ніяк застосовувати свої корабельно-катерні резерви, оскільки вони тримаються в ракетобезпечному для себе районі, побоюючись підійти на ближчу відстань. Ну, це ще одна добра новина. Я дуже дякую вам, пані Наталю, за цей коментар. І нагадаю нашим глядачам, що про події на півдні України ми спілкувалися із речницею оперативного командування «Південь» Наталею Гуменюк. Залишайтеся на нашому каналі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.